Обстрілів на території Миколаївської області протягом доби 3 квітня не зафіксовано. Держекоінспекція підрахувала збитки, завдані довкіллю під час боїв за Миколаївський аеропорт. 3D-принтери, сканер і термопласт «Шприцпрес». Волонтери виготовляють деталі для спорядження українських військових. Подробиці у випуску. Обстрілів на території Миколаївської області протягом доби 3 квітня не зафіксовано. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. В ніч проти 4 квітня російська армія атакувала Україну з південного напрямку ударними безпілотниками іранського виробництва «Шахет-136-131». Один з них сили протиповітряної оборони збили над Миколаївщиною. Про це повідомляє повітряне командування «Південь». Щонайменше 17 шахедів були запущені з району Східного узбережжя Азовського моря. Сили та засоби протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищили 14 шахедів, 13 над Одещиною, 1 над Миколаївщиною. Йдеться в повідомленні повітряного командування «Південь». Втрати російських військ станом на 4 квітня. Особовий склад – близько 175 690 осіб, танки – 3627 одиниць, бойові броньовані машини – 6999 одиниць, 2697 артилерійських систем, 528 реактивних систем залпового вогню, 280 засобів протиповітряної оборони, 306 літаків, 2277 безпілотних літальних апаратів, 291 гелікоптер, автомобільна техніка та автоцистерни – 5562 одиниці, спеціальна техніка – 298 одиниць, 18 кораблів та катерів, збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Через бойові дії на території комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» в березні 2022 року збитки навколишньому середовищу складають майже 244 мільйона гривень. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція Південно-Західного регіону. Нагадаємо, у березні 2023 року фахівці інспекції обстежили територію та об'єкти комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт», що зазнали руйнувань внаслідок бойових дій. За результатами обстеження встановлено, що частково зруйнована будівля аеровокзал. Як наслідок, сталося засмічення будівельними відходами об'ємом 102 кубічні метри земельних ресурсів площею 5 тисяч квадратних метрів. Також через потрапляння боєприпасів частково вигорів гаражний бокс, площа пожежі склала 120 квадратних метрів. На екрані чергова деталь для автівки, яка пройде через сканування. Аби воно було рівним, застосовуються спеціальні маркери. Далі справа за 3D-принтерами. В'ячеслав в цій галузі працює 4 роки. На даний момент працює 4 принтера, 3D-принтера. В процесі зараз вже майже закуплені всі детальки для 5-го. І 6-й мені мають вести протягом тижня. Їх буде в мене вже не 4, а 6. Деталі робимо різні, починаючи там з декоративних, там вази, наприклад, якісь ляльки, закінчуючи деталями до літаків, до безпілотників. Чоловік родом з Миколаївщини, 15 років тому переїхав до Києва, пізніше перебрався в Бровари. Говорить, ідея друкувати деталі виникла спонтанно. Почалося все з маленького хобі, я зібрав свій перший 3D-принтер. До цього я один раз бачив його, як він друкує в магазині. Я не хотів його купувати, хоча була така можливість. Я хотів розуміти, як він повністю працює. Пошукав інформацію в інтернеті, подивився на Ютубі і зібрав майже з того, що в мене було, хламу на балконі. З початком повномасштабної війни переорієнтував свою діяльність на допомогу військовим. Разом з ним працює ще троє волонтерів. Якщо, наприклад, ми беремо 3D-друк, то це в середньому там 100-200, інколи 300 деталек в місяць, дивлячись, який місяць, які деталі. Деталі, які відливаємо, дивлячись, знову ж таки, який місяць, в середньому 1000-1500 тисячі деталек. Ручок для валіз для безпілотників можуть виготовити 200 на день, задіюючи не лише принтери, але й термопласт «Шприцпрес». А ось таких хвостовиків за добу можуть зробити до 30, каже В'ячеслав.
Останні використовуються для стабілізації польоту снаряду, випущеного з дрону, пояснює чоловік. Коли є там вільний час просто або машини не зайняті, ми їх друкуємо наперед, а потім, коли надходить замовлення, ми відразу відправляємо на передову хлопцям. Такі штуки ми відправляли і в Харків під час харківської операції, і на Херсонщині хлопці їх використовували, але більше всього ми відправили на Бахмутський напрям. Друкує запчастини зі спеціальної гранули, попередньо її розігрівши. Аби безоплатно допомагати військовим, волонтери виготовляють також вироби і для цивільних за плату. Графіки часто доводиться коригувати, каже В'ячеслав. Коли були регулярні відключення електроенергії, то я взагалі працював тут вночі. Потім ми придбали генератор і все одно тут доводилося ночувати, тому що коли вимикали електроенергію, у мене було лише 5-10 хвилин, поки принтера працювали від безперебійників. В планах волонтерів – розширювати парк 3D-принтерів, аби робити більше, оскільки іноді одну деталь доводиться виготовляти кілька днів, говорить В'ячеслав. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Київщина. Валентина показує свій пошкоджений росіянами будинок. Згадує, як рік тому в березні вночі російські окупанти зайшли в Квітневе. А їх, мабуть, прийшло, чоловік 200, мабуть, до нас в село прийшли. Постукали і сказали, нету нікого, сламуємо замки. А мені жалко хати, де я буду жити. Я виходжу, кажу, хлопці, що ви хочете? А вони кажуть, нам треба десь переночувати. А як у мене чоловік інвалід, я сама, в мене немає де. Жінка говорить, після того, як росіяни залишили село, почали його обстрілювати. З чоловіком виїхали до Миколаєва наприкінці місяця завдяки односельцям, а повернулись додому на початку листопада. Як приїхали, як подивилися, що хата вся залита, посеред хати всі наші речі лежать. Шикатурка лежить, все мокре, позаливано. Фронтон був повністю вибитий, насквозь. Відновлювали будинок за власні гроші. Дім Світлани постраждав ще більше внаслідок російських обстрілів. Хожу по сусідах, прошу, бомжую я все. Я не живу, а бомжую. У мене ні хати, нічого немає. Отака моя життя на старість. 60 років прожила, наживала, тепер осталася без нічого. Жінка говорить, продуктами забезпечує місцева влада. У вільний час виходить поратися на город. Єдина віддушина – пес Жорік. Він тут, він від хати нікуди не йде. Він, от я ухожу, то він мене проведе так на піввулиці, а потім назад вертається, тут ночує, і утром я йду, і він мене зустрічає. Да? Квітневе входить до складу адміністративного центру і не має старости. Його функції виконує очільник громади Максим Коровай. В населеному пункті відсутнє автобусне сполучення з обласним центром. Не працюють магазини, пошкоджений навчально-виховний комплекс, який вдалося частково законсервувати. Ті будинки, де наразі проживають сім'ї, відновлено газопостачання, відновлено електромережа. От ми працюємо із Обленерго, із Миколаївгаз. Трішки сутужно це із водопостачанням, однак на сьогодні ми вже повністю відновили башту Рожновського, яка була пошкоджена прильотом. Відтак є сподівання поновити водопостачання до Великодня, каже Максим Коровай. Також завдяки організаціям «За мирне небо» і «Добробат» законсервували та відновили деякі будинки. Зі спеціалістами з децентралізації та регіонального розвитку громад підписано меморандум про розробку стратегії повоєнного відновлення СТГ. Ми розглядаємо питання про відновлення пункту здоров'я в селі Квітневе. Знайдемо сімейного лікаря або фельдшерку, яка буде надавати свої послуги. Однак квітневці не залишені поза увагою щодо надання медичних послуг, тому що наразі кожного місяця в громаду приїжджають лікарі без кордонів, які надають свої послуги. В Квітневому проводиться обстеження стану пошкоджених та зруйнованих будинків, яких тут налічується більше 40. На порядку денному є розмінування території, говорить Максим Коровай. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Наталія – вдова військовослужбовця Дмитра Олійника, який загинув внаслідок обстрілу росіянами Миколаївської облради. Разом з донькою Мією прийшла на іповенцію, що проводиться на базі кінноспортивної школи. Каже, дізналась про сеанс від знайомої Нелі Яровенко.
Це для дитини щось новеньке, але ж вона бачила вже коней. На конях вона каталася тут, на цієї базі, і коли був мій чоловік ще живий, він теж спробував, але так як він був поранений в 14-му році і йому не можна було займатися, ми просто приїздили, трішечки погуляли, поспілкувалися з кіньми. Наталія каже, важко перенесла втрату чоловіка. Спілкування з кіньми – один зі способів позбутись негативних думок. За час сеансу, розповідає жінка, встигла проїхатись верхи і навіть подружитися зі старожилом стайні п'ятим боєм. Він дуже класний, дуже він не потребує уваги, він дуже поважний вік у нього, і йому хочеться спілкуватися, хочеться побігати, солоденького поїсти. А цього молодого коня звати Асгард. Його сюди в листопаді 2022 року привезли Єгор та Олександра. Кажуть, в майбутньому також планують долучати тварину до різних реабілітаційних проєктів. Він великий, він напівтяж. Напівтяжі дуже гарно підходять до іпотерапії. Це за рахунок того, що у них широка спина, вона дуже тепла, як диван. І коли діти на них їздять, їм дуже зручно. Вирішили створювати якісь проєкти для дітей, щось там пов'язане з реабілітацією. Тому що війна, психічні розлади, це все дуже потрібно виліковувати вчасно. В стайні 11 коней. В програмі іповенції задіяні 6 з них. В день зазвичай проводяться 3 сеанси. Якщо це повна група, то у нас буде 3 інструктори, тобто один інструктор на 2 коні, тому що ніхто, всі були, так би мовити, під контролем. Перед початком заняття проводиться інструктаж. Треба вміти дуже впевнено підійти до коня, щоб він тебе... зрозумів, і тебе почав сприймати як собі рівного. Під кожну людину окремий кінь по характеру підбирається. Місячний курс складається з 6 сеансів. Про дати занять Олександра сповіщає в соцмережах. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.